У середині березня по всьому Закарпаттю випав сніг. До такого комунальні служби не зовсім були готові. Якщо центральні вулиці прибирають, то такі вулиці, як вулиця Небесної Сотні, залишили у такому занедбаному стані. У Фейсбуці обурені мукачівці викладають відео, де фіксують нечищені дороги. Не розуміють, на що витратили 4 мільйони гривень, передбачені місцевим бюджетом на послуги з прибирання міста від снігу. У деяких мікрорайонах мешканці самі розчищають дороги. Самі собі чистимо і все. Ми нікого не... І літом замітаємо, і бордюри вбираємо, ми все робимо. У нас дворника не є. А повинні чистив, сама чистила. Проте жителі вулиці Небесна Сотня кажуть, що це не головна проблема. Якби нам тротуари зробили і вулицю зробили, оце діло другої. А то ми собі вберемо. Вчора дороги буквально погрузли у снігу. Рух був обмеженим, проте вже у понеділок головні вулиці вже більш-менш проїздні. Якщо брати до уваги мікрорайон Росвигово, то ситуація наступна. Головним дорогам увагу приділили, проте міжквартальні до ладу не довели. Але треба бути обережними не лише на дорогах. Варто остерігатись і дахів будинків, з яких падають грудки снігу. Втім, мукачівці сподіваються, великих незручностей раптова зима посеред весни не принесе.